що йо то йо. І пісня про те, що як приходить одному чоловіку, молодому хлопцю, ця карта, ця повістка. І що з цього вийшло, ви зараз послухаєте. Солістом у нас сьогодні виступає Річі Протовик! Не махай дуже руку. А ну кого ж з'єшся? Все! Ниже, ниже, Саша, не лайтися! Ніже, ніже! Ти
калимися сльози з очей ляти. Ми заплачені, отазні мака, зензам заплачені. Дуже гавлива, то пінці зробити вас кранчатів. Заплачені, отесні мака, за мною заплачуть. Да, заява, три фотографії і відповідь через півроку. Окей, окей, заповнити. Кастинг, на кастинг. Друга пісня майже дуже відома. Дуже відома, називається... Ну, зрештою, як вона називається, пізніше. Трохи ви її угадаєте. Що вони самі не знають, як називається. Ну як, поможемо їм продумати. Ви дивіться, бо помідори парочки ще обсталися. Дайте нам за тарілку на каві помідори. На одну, кожному по одному. Моріку давай, моріку на голову. Ну все, можете співати, парочки унесли. А можна купити вас дівчину? Це піка Льоні дали, а нам вже там бачить. Підемо, по дорозі, Божі, прийдемо, по дорозі.
Пик-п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 ик